Я сподіваюся, що сьогодні, в крайньому випадку завтра, закон готовий до другого читання, закон про використання української мови як державної, з'явиться на сайті Верховної Ради, всі зможуть з ним ознайомитися і побачити, що це абсолютно демократичний закон, який забезпечує плавні етапи переходу до впровадження української мови, яка, на жаль, протягом багатьох років була опосліджена в колоніальному суспільстві. І нам вкрай важливо прийняти цей закон. Сподіваюся, що найближчі тижні ми зможемо це зробити. Бо вже зараз є дуже багато різноманітних провокацій, фальсифікацій, заяв різних асоціацій, які не читали самого закону, але виступають категорично проти впровадження української мови за збереження колоніального статусу України. Хотів би теж сказати, що наш комітет подав законопроект 8202 щодо удосконалення системи охорони культурної спадщини. Він готовий до розгляду, є підтримка цього законопроекту. Є законопроект 8251, зміни щодо державної підтримки кінематографії про кінокомісії. Цей закон теж готовий до розгляду. І, можливо, нам варто зробити якийсь день культури, щоб ці закони, які стосуються і розроблені нашим комітетом, і, очевидно, теж закон про мови, який дає багато поправок, як ви абсолютно вірно казали, щоб ці закони були прийняті. Так само не розглянуті законопроекти 8494 про фінансову прозорість медіа і 6762 про прозорість власності. На з'їзді Народного фронту Максим Бурбак говорив про необхідність забезпечення прозорості медіа власності, щоб не було тих жахливих фальсифікацій втручання Російської Федерації в наш інформаційний простір, тому це дуже важливі закони.